Чому ви вирішили йти добровольцем? Ну як чому я вирішив? Так треба, так і вирішив. А іначе хто, як не ми? Не буду, то що вже постарше, але в мене син вже, вважайте, зараз рік там, а я вдома сиджу. Мама в Херсоні, сестра в Херсоні, а враг під Маріуполем. Пора. І не тільки мені, по-моєму, більшістом треба вставати і робити свою справу. Так що нема тут нічого зазорного. Скільки вам років? 56. А скажіть, будь ласка, у вас є якась військова підготовка? Тобто ви автомат в руках там тримали? Ну, я служив раніше в армії. Ну, сам водитель, тракторист по гражданській професії. Це і воєнна професія, якщо так. Сварщик, електрогазосварщик. Нема тут такого нічого. Значим треба, а просто буде треба захищати родину сам. З оружием в руках я і буду захищати. А ви казали, що ваш син там. Де він саме? Зараз він в Приморську. 31-й блокпост. 80-та бригада. А звідки ви самі родом? З Чернівців. Як вас звати, скажіть, будь ласка? Володимир. Пане Володимире, скажіть, будь ласка, з якими думками, от, власне, ну, будете йти воювати зараз, з якими думками тут до Рівного прийти? Ну, зараз, як усі, на висоті, а там, то зовсім друге життя, війна – це є зовсім друге життя, розумієте? Там будемо вийти, як воно буде, як Бог поможе, так і буде. Не страшно? Ну, я вам хочу сказати, що, щоб сказати, не страшно, всім страшно, бо ми люди. Нормальна людина,